Заплутана історія з тіндер-скандалом між студенткою Наталою Бурейко та чоловіком першої заступниці керівника Державного бюро розслідувань Ольги Варченко Олександром продовжується. У п'ятницю суд відправив під домашній арешт політтехнолога Володимира Петрова, а блогера Олександра Барабошка заарештував на 2 місяці. За Барабошка суд визначив заставу у 3 мільйони гривень. Цю суму за вихідні зібрала група підтримки блогера, і вже скоро він має вийти з СІЗО. Петрова та Барабошка судили у закритому режимі, тому досі не зрозуміло, в чому саме їх підозрюють. Відомо, що Петрову інкримінують статтю 163 – це порушення таємниці листування та телефонних розмов. За цією статтею йому загрожує до 7 років ув'язнення. Адвокати поки кажуть, що вивчають матеріали справи та обіцяють надати всю інформацію у найближчі дні. Щодо Барабошка, то з наших джерел відомо, що затримали його також за цією статтею і також підозрюють у порушенні таємниці листування та телефонних розмов. Ця стаття, як правило, не передбачає такого суворого покарання, як арешт. Проте суд вирішив інакше. Можна припустити, що саме ці політтехнологи працювали проти чиновника Нацполіції Варченко, коли він нібито погрожував Наталії Бурейко, коли вона відмовилася від інтимного зв'язку з ним. Потім дівчина зізналася, що в неї попросили пароль від її акаунту та вели переписку від її імені. А за це вона мала отримати 1500 гривень. Та хто ж такі Петров та Барабошко? Почнемо з Петрова. Це відомий в Україні політтехнолог. Знають його за прізвиськом Люмпен. За таким ніком він вів сторінку в Живому журналі. Також працював з Арсенієм Яценюком у 2009 році, вів усі його сторінки, зокрема і обліковий запис у Живому журналі. Там від імені політика нецензурно облаяв одного з коментаторів. Цей коментар швидко видалили. Він потім з'явився під ніком самого Петрова. У 2009 році Петров був одним з перших, хто опублікував лист народного депутата Омельченка про нібито педофільний скандал в Артеку. Тоді деяких народних депутатів від блоку Юлії Тимошенко звинуватили у насиллі над дітьми. Цю справу закрили через 2 роки за відсутністю доказів, проте вона добряче попсувала нерви б'ютівцям, а також і їх репутацію. У 2010 році людина в костюмі попи роздавала на Хрещатику газету «Дзеркало тижня». Цю акцію придумав Петров. Окрім «Дзеркала тижня», Петров працював і проти української правди, наприклад, створив сайт «Неправда». А також Петров започаткував рух за чистоту преси, на противагу стоп-цензурі, який за часів Віктора Януковича організували незалежні журналісти. У 2013 році Олексій Дурнів, який працював з Петровим, подарував Арсенію Яценюку моркву. Арсеній Петрович, візьміть морковку. Арсеній Петрович, як символ президентської влади, вручаю вам. Щоб я тобі засунув. От Владимира Хорошо. Петрова вам приветик. І потім за Яценюком закріпилося прізвисько Кролик. У 2013 році опозиція влаштувала акції «Вставай, Україна». На противагу цій акції провладна партія регіонів організувала антифашистський марш. І от під час ходи опозиції з'явився БТР з намальованими морквами та хлопцями в костюмах кроликів. Біля цього БТР і сталася сутичка між свободівцями та спортивними хлопцями. Серед них був Вадим Тітушко, який напав на журналістів. Після Євромайдану Петров вів люмпен-шоу на НЛО ТВ. Також він заснував власні проекти «Ісландія» та «Школа корупції», в яких критикував депутатів та чиновників. Проте від чорного піару він не відійшов. Разом з ним працювали Дурнів та Барабошка. Барабошка – київський блогер, який став популярним під час Євромайдану, звідки він вів стрім-трансляції. У 2015 році він місяць пропрацював радником міністра інформполітики Юрія Стеця та потім звільнився. Сам Барабошка казав, що це було рішення міністра. Також він проводив лекції в Києві про те, як застосовувати тролінг та провокації в журналістиці. У 2014 році Барабошка та Дурнів обрали участь у виборах в Одесі на окрузі регіонала Сергія Ківалова. Під час виборчої кампанії вони давали прес-конференцію в образах супергероїв. Сергій Ківалов переміг ще й завдяки технічним кандидатам, які працювали проти його конкурентів. Вважалося, що кампанія Петрова виконувала роль саме таких кандидатів. У 2015 році були довибори у Чернігівському округу. На них змагалися Геннадій Корбан та представник президента Сергій Березенко. Балотувався в депутати і Дурнів. Барабошка на цих виборах також засвітився. Разом з Дурнівим він роздавав виборцям моркви. Таким чином вони тролили Корбана, який відкрито роздавав продуктові набори. А потім їх обох побили радикали Ляшка. У 2017 році на Ютубі з'явилося шоу «Доктор Дурнів проти медреформи». Незважаючи на назву, шоу спрацювало на медреформу, а не проти неї. Адже у роликах показувалися недоліки української медицини, хабарництво, низький рівень послуг тощо. Барабошка ж останнім часом лише рекламував бренд
легенди у своєму Фейсбуці та в жодних серйозних провокаціях участі не брав.